Далі відповідаю на ці 3 запитання по черзі. Дельти я качаю, як же я їх тільки не качав, давайте так. Я розкажу, як зараз я їх качаю. Я вам розкажу про Кирила Худаєва, є такий український атлет, який готується зараз на містер Олімпія. Я поважаю дуже цього атлета, мені подобається його форма, мені імпонує його імідж, так би мовити, але він сказав якихось пару дурниць, що я просто не можу з ним погодитись. Наразі моя калорійність становить 2150 кілокалорій. Як зняти тригерні точки та спазми в м'язах? Так, третє запитання таке. Яка моя думка про ГЗТ після 45 років? Хто не знає, що таке ГЗТ, друзі, ГЗТ – це гормонозамісна терапія. Потім, друзі, в неділю в мене був безлімітний читміл, він умовно безлімітний. Насправді я там порахував калорії, дивлячись на те, що він був безлімітний, я вирішив все-таки порахувати. Друзі, знаєте, скільки вийшло? 8705 кілокалорій. Друзі, вітаю! Я персональний тренер Владислав Матейко і ви на каналі Влад Ідеал Спорт. Друзі, сьогодні чергове відео в форматі тренуємося і спілкуємося. Я буду робити сьогодні, по плану в мене йде станова тяга в машині Сміта, класична станова тяга. І відповім на 3 запитання. Я собі занотував їх, щоб не забути. Самі розумієте, 52 роки, ще й дефіцит калорій. Не дивуйтеся. Отже, я собі занотував. Роблю перший підхід. У мене сьогодні вага в першому підході 72,5 кг. Роблю перший підхід на 10 повторів. Класична станова тяга машина Сміта. Далі відповідаю на ці 3 запитання по черзі. Отже, друзі, не перемикайтеся, буде дуже цікаво. Так, постановка ніг на рівні плечей. Перший підхід я беру нетрадиційно, широким хватом, щоб під різними кутами пропрацювати м'язи спини. Базова вправа, працюють всі м'язи. Особливо спина, ноги, біцепс стегна. Тримаємо прогин внизу спини. Друзі, чудова базова вправа. Зроблю ще один контрольний. Люблю контрольні. Друзі, відразу добавлю по 15. Наступний підхід буде 102,5 кг на 8 повторів. Отже, друзі, відповідаю на перше запитання. Так, я собі занотував. Так, друзі, перше запитання, яке мене запитували підписники в коментарях під моїх відео. Як я качаю дельти, друзі. Друзі, дельти я качаю, як же я їх тільки не качав, давайте так. Я розкажу, як зараз я їх качаю. Отже, друзі, зараз я їх прокачую в один день. І одну вправу на дельти роблю, коли в мене суботні фулбаді. Коли я вже зробив всі свої групи м'язів на протязі тижня, в суботу фулбаді. І в цей день я ще роблю одну вправу на дельти. Отже, друзі, в день дельт, в день плечей, я роблю важку базову вправу. Як правило, це або жим в тренажері з акцентом на середню дельту, або жим в машині Сміта за голову,
або жим штанги вільною вагою за голову, або жим гантелями сидячи. Після цього, друзі, я роблю більш ізолюючу вправу, наприклад, різноманітні махи в тренажері, в кросовері. Дуже люблю робити гантелями. Гантелями, як правило, я роблю сидячи. Використовую невеличкий читінг. Мені дуже подобається використовувати читінг. І я ще роблю махи на дельту, сидячи за спини. Там я вже працюю більш-менш чисто, без читінга. Також мені дуже подобається така вправа. Я зовсім недавно її включив в арсенал свій. Я її раніше робив дуже-дуже давно. Недавно згадав, знов включив, і мені дуже подобається ця вправа. Отже, друзі, це базова вправа на дельту. Потім окремо я роблю, як ви зрозуміли, на середню махи різні. Протяжки, до речі, я роблю різні. Як правило, це широким хватом, в машині Сміта, вільною вагою або трап-грифом з акцентом на середні плечі. Плюс окремо я пропрацьовую передні плечі, передню дельту. Як правило, це або якийсь такий важкий жим, але вже я жму перед собою, або стоячи перед собою штангу, або в машині Сміта сидячи, або в тренажері, або знову ж таки жим Арнольда роблю, або навіть отаким от паралельним хватом, просто вижимаю під кутом вверх сидячи. Або роблю такий жим, або роблю також якусь ізолюючу вправу, тобто різноманітні махи штангою, махи в кросовері різними блоками, різні протяжки, вузьким хватом отаким, щоб задіювати максимально передню дельту. Ну і також я обов'язково пропрацьовую задню дельту. Тобто фактично я роблю 4 вправи на дельту. Це жим. Жим як база йде, по-любому завжди на середню дельту. І остальне вже варіативність йде. Можу зробити жим з акцентом на задню дельту в машині Сміта. До речі, досить цікава вправа. Рідко хто її робить. Десь, напевно, я вже знімав пару раз відео по цій темі. Можливо, я ще не виклав. Друзі, я назнімав стільки матеріалу, чесно, такого розмовного. Друзі, я навіть не знаю, то напевно на 2 роки стане цього матеріалу. Але я знімаю і далі, знімаю кожен день. Мене це мені це дуже подобається, я кайфую від цих зйомок. Так, отже, друзі, отакий от жим, не договорив, значить, жим на задню дельту. Або це різноманітні махи, в наклоні різноманітні махи, зворотній батерфляй. Дуже мені подобається така вправа. Також різноманітні протяжки за спиною. Отже, друзі, по плечах якось так. Тому, ще, що забув сказати, також я працюю, як правило, в діапазоні 6, 8, 10 повторів, по 3 підходи. Більше вправі я дуже рідко роблю. Правда, інколи в мене є об'ємні тренування, де я роблю по 5 підходів, доходжу до діапазону 15 повторів, 15, 12, 10, 8, 6 зі збільшенням ваги. Така піраміда. Також я працюю в силових пірамідах. Тобто, наприклад, в перших 3 підходах я збільшую вагу, але зменшую кількість повторів, і потім 2 підходи йду навпаки. Зменшую вагу і збільшую трішки кількість повторів. Тобто такі зворотні силові піраміді. Також, друзі, я пропрацьовую інколи стріпсети, дропсети. Що це таке? Це я працюю з однією вагою, потім відразу беру меншу і добиваю на трішки більшу кількість повторів. Також, друзі, я працюю по своїй авторській системі STF3, силовий тренінг фасції 3. Мені дуже подобається, у мене дуже приємна така система. Якщо ви не знаєте, що це таке, можете зайти на моєму YouTube-каналі на вкладку плейлисти і передивитися про цю систему. Є дуже багато відео в цьому плейлисті. Ознайомитися, що це таке. Отже, друзі, якось так, по плечах вам сказав, роблю другий підхід, не перемикайтеся. Наступні питання також будуть досить цікаві. Плюс ми ще поговоримо про нову рок-музику. Я вам розкажу про Кирила Худаєва, є такий український атлет, який готується зараз на містер Олімпія. Він мене, якщо чесно, трошки здивував в своїх останніх відео. Не думав, що він може говорити такі, так би мовити, не хотілося б його ображати. Я поважаю дуже цього атлета, мені подобається його форма, мені імпонує його імідж, так би мовити. Але він сказав якихось пару дурниць, що я просто не можу з ним погодитись. Отже, друзі, не перемикайтеся. Гарантую, буде дуже цікаво. Я роблю другий підхід, 8 повторів. Вже працюю в такій більш класичній техніці. Руки попри тіло, класична станова тяга, машина Сміта, другий підхід. 102,5 кг.
Руки попри тіло. Підсідаю. Прогин спині. Друзі, супер вправа. Викид гормонів, коли відпочивати будете. Потім. Друзі, згадавши по плечах, договорю вам, плечі можна пропрацьовувати не тільки в один день, можна розбивати в різні дні. Наприклад, один день робити середні плечі, інший день задні плечі, ще інший день передні плечі. Можна по-різному пропрацьовувати, мої клієнти також по-різному їх пропрацьовують. Я сам деколи міняю собі оці от спліти компонування по групах м'язів. Ну, на даний момент вже якийсь довший час, десь півроку, я працюю так, що пропрацьовую плечі, всі плечі в один день. Але, звичайно ж, рано чи пізно я буду комбінувати. В якийсь день будуть середні, в якийсь передні, в якийсь задні. Просто оце я вам розказав, суто як зараз я їх качаю. Отже, друзі, все, закрили тему по плечах. Так, дивимося друге запитання, яке мені задавали підписники в коментарях. Так, друзі, друге запитання. До речі, друзі, з віком в мене зі здоров'ям, в принципі, все добре, ніяких проблем, ні з опорно-руховим, ніяких травм. Все люкс, друзі. Єдине, що дуже-дуже поганий зір. Я навіть не бачу верхнього рядка в окулярах навіть не бачу. У мене мінус 3,5, мені давно казали збільшити, але я принципово це не роблю, тому що чомусь в мене є така підозра, що якщо я ще більше збільшу мінус, в мене зір ще гірше погіршиться. Тому, друзі, я вирішив вже досить давно зупинитися на мінус 3,5, але в цих окулярах мінус 3,5, а я сказав, що я нічого ні одного рядка. Ні, друзі. Насправді я бачу в цих окулярах 1 чи 2 рядка, я вже забув, бо я досить давно, пару років тому перевіряв зір. Але повірте, краще він не став. А без окулярів, я взагалі не бачу ні одного рядка. Тобто без окулярів я фактично як в тумані. І знаєте, що я замітив, друзі? Я, крім того, що став далеко погано бачити, я ще й близько став не дуже добре бачити, ну тобто якби так близько більш-менш нормально бачу, але коли так вже аж дуже близько, то мені навпаки, напевно, треба навіть якісь плюсові, якась комбінація мінусових плюсових окуляр. Одним словом, не дивуйтеся, я в дитинстві дуже багато читав, дуже багато книжок, з того часу в мене почав портитися зір, так він і дійшло до того часу. Але нічого страшного, в мене є окуляри, виходжу з ситуації. Тому, друзі, читаю вам друге запитання. Так, чекайте, так. Друге запитання, яке мені задали, звучить так. Як зняти тригерні точки та спазми в м'язах? Отже, друзі, підписників зацікавило таке запитання. Як позбутися цих тригерних точок, позбутися цих травм. Друзі, свого досвіду можу сказати таке. У мене, звичайно ж, також виникали такі спазми м'язів, такі тригерні точки. Ну, як правило, якщо це десь в спині, ці точки всі, то це дозволить зняти дуже гарно різноманітні розтяжки а-ля Бубновський, антигравітаційні вправи, такі, коли ви берізка, до прикладу, в кросовері робите. До речі, в мене десь відео є я показую, розказую, можете погортати собі, подивитися, як робити цю вправу. Дуже гарна, хороша вправа, знімає любі спазми спини. Я вважаю, базова така, ну, в якому плані базова? Базова розтяжка, можна так сказати. Сама основна розтяжка, фактично роблячи цю розтяжку, більше не треба вам буде робити ніяких розтяжок, ніяких оцих катань на м'ячиках різноманітних, на валиках на спині різноманітних, цього всього вам робити не треба буде. Оця от антигравітаційна берізка в кросовері а-ля Бубновський, вона зніме вам любі спазми, основне регулярно правильно її робити, не забувати її робити, бо дехто деколи ліниться її робити, в тому числі і для профілактики, я її кожен день роблю. І вона зніме вам любі спазми, любі тригерні точки. Якщо ж у вас виникають в якихось інших м'язах ці тригери і спазми, друзі, тут порада тільки одна свого досвіду, можу вам сказати, в мене було роки 2 тому, такий в мене був спазм
біцепса стегна на одній нозі. У мене був якийсь там тригер, якийсь такий спазм, я ніяк не міг його позбутися. Ще на таких великих середніх вагах, як я присідав, працював, було нормально все. Але коли доходив до якихось екстремальних ваг, особливо цих екстремальних випадів, що я любив раніше робити, там при вазі 80 кг, я і 95 міг робити випади на 6 повторів однією ногою, а потім 6 повторів другою ногою. Друзі, от іменно на оцих от екстремальних вагах, особливо на випадах, особливо чомусь на випадах, але і на присіданнях також, друзі, я дуже сильно відчував оцей спазм м'язевий, мене дуже боліло і я відчував дуже сильний дискомфорт. Друзі, вихід тільки один. Треба обов'язково зменшити робочу вагу, зменшити вагу і працювати в меншій вазі. Не обов'язково вам додавати там, до прикладу, ви зі 140 зменшили на 100, не обов'язково робити, ви робили 140 на 6, не обов'язково робити там 100 на 20 і так далі. Можете і далі працювати собі 100 на 6, на 8 повторів. Це буде тільки добре, ви не будете перегружати, не будете по-українськи, треба вчитись по-українськи говорити, друзі, не будете перенавантажувати свою нервову систему, і ви рано чи пізно позбудетеся цих спазмів, цих тригерних точок в м'язах. До речі, так само в мене було зовсім недавно, десь півроку тому, я робив таку цікаву вправу з зворотнім хватом, французький жим, отакий от, в тренажері трицепс машина. І, друзі, в одній руці в мене якийсь тригер, там з'явився, якийсь спазм схопив, і мене дуже болів оцей лівий трицепс. Я ніяк не міг позбутися, але я розумію, що я знаю, що я рано чи пізно цього позбудуся, і я цього позбувся, друзі. Я просто суттєво зменшив навантаження у всіх вправах на трицепс, фактично. Звичайно, я лишив там, наприклад, в мене жим вузьким хватом, бруса я не відчував цього спазму, цього тригера в трицепсі, я працював зі старою вагою. Ну, в таких от всяких розгинаннях на трицепс, французьких жимах, я дуже сильно відчував цей тригер, цей спазмований м'яз, я зменшив вагу, без жалю зменшив вагу, ні про що не жалкуючи, працював просто з меншою вагою, в тій самій кількості повторів, що завжди 10, 8, 6. Друзі, і орієнтовно місяць, 2-3 цей спазм в мене пройшов, зараз я не відчуваю взагалі ніякої болі в лівому трицепсі, все відновилося, все працює, я поступово далі додаю навантаження, поступово далі виходжу у цих вправах різних розгинаннях на ті ваги, що я раніше з ними працював, і все зараз окей, друзі, з трицепсом. Плюс, друзі, не забувайте, що позбутися всіх цих тригерів, всіх цих спазмів, ви маєте пити дуже багато води, орієнтовно 50 мл на кожен кілограм вашої ваги тіла. В зв'язку з тим, що ви займаєтесь спортом, ведете активний спосіб життя, вам потрібно менше, ніж офісному планктону, умовно кажучи, там якихось 25 чи 30 мл, як рекомендує ВООЗ, вживати воду на кілограм ваги. Тому я рекомендую 50 мл і більше. Ну, тобто, наприклад, приведу вам свій приклад, моя вага наразі зараз складає 66 кг, і я п'ю в день 4-5 літрів води. Тому, друзі, якось так. Плюс не забувайте, що в вашій калорійності завжди має бути достатня кількість білка в районі 30% від вашої калорійності. Хочете, можна трішки більше, але не менше. А от жири і вуглеводи, ви вже собі, це енергетичні субстанції, ви вже собі регулюєте на ваш розсуд, як вам. Основне – набрати свою калорійність. Ну, бути в своєму енергетичному балансі, або там невеличкий профіцит, невеличкий дефіцит, це вже залежно від ваших цілей, друзі. Отже, друзі, білок, вода, обов'язково заняття в залі, зменшити вагу обов'язково. Ні в якому разі не потрібно залишати заняття, просто зменшити вагу, просто щоб постійно там був рух в цих тригерних спазмованих м'язах з невеличкою вагою, щоб вони розроблялися, і рано чи пізно всі ці тригери, всі ці спазми пройдуть. Ну, можете використовувати ще різні там вібромасажери, я знаю, ну, я б не сказав, що вони так дуже аж допомагають, ну, в принципі, це приємно, як воно там щось лоскоче вас. Дехто каже, що йому допомагає. Ну, особисто мені, я вважаю, що все-таки фізичні вправи і розтяжки, не замінять ніякі вібромасажери. Але якщо вам подобаються такі от масажі, можете додатково використовувати такі от масажні пістолети різні, там їх величезний вибір. До речі, якщо вас цікавить, в мене є промокод на знижку, такий вібромасажер J називається, там на нього дають рік гарантії, гарна упаковочка. Якщо хочете, звертайтеся, я допоможу вам купити такий вібромасажер по своєму промокоду зі знижкою, ви його отримаєте. Отже, друзі, по тригерах, по спазмах, здається, все відповів.
Друзі, роблю третій підхід. Наразі ставлю вагу 132,5 кг. Нагадаю, друзі, що моя вага складає 66 кг, зріст 166 см. Мені 52 роки, 9 років я не використовую ніякої гормональної фармакології. Отже, друзі, я не докинув 15-ки, добре, що згадав, докидаю по 15. Роблю третій підхід на 6 повторів, друзі. І буду відповідати на третє запитання. Третє запитання також дуже цікаво. Якраз в цьому третьому запитанні поговоримо про Кирила Худаєва. Дуже цікава, прикольна інформація про нього. Я дуже прикалувався, коли це все слухав, що він говорить. Тому, друзі, не перемикайтеся, буде дуже цікаво. Роблю третій підхід. Зразу можете поставити вподобайк, написати якийсь коментар. Поки дивитесь це відео, це допоможе просовувати алгоритмам YouTube відео вверх, допоможе підтримати український фітнес-контент. А я, друзі, роблю свій заключний третій підхід в цій вправі на сьогодні. 132,5 кг. Докладаю по 15 кг. Так, когось так голосно той телефон дзвонить і не підходять до нього. Ну? Так, друзі. Роблю третій підхід. До речі, вам завжди рекомендую робити важкі базові вправи. Особливо, якщо ви натуральний атлет, це викид гормонів, працюють всі м'язи тіла. Вправи суперові просто. Дуже рекомендую. Так. Підсідаємо, прогин спині, припіднімаю грудну клітку, не завалюю. Активно включаю ноги, особливо в першому підйомі. І працюємо. Друзі, досить важко. Але так і має бути в останньому підході. Друзі, вправа супер. Просто суперова вправа, друзі. Друзі, ще вам договорю про дельту. Друзі, якщо ви хочете побачити отакі от розподілення дельти, бачите, вона ділиться на різні пучки в мене. Навіть не то, що вперед, середина, назад, а взагалі якихось 4 аж. Це, можливо, особливості генетики, друзі, але якщо ви хочете побачити, як оця дельта розділяється, ви обов'язково маєте бути в своєму балансі калорій. У вас має бути низький відсоток жиру, тільки тоді ви побачите таке веєрообразне по-російськи, не знаю, як то по-українськи, віялоподібне бачення дельтоїдних м'язів. Тільки тоді ви це побачите, друзі. Тому, якщо ви не знаєте, як це зробити, не знаєте, як скласти дієту, як бути в своєму балансі, звертайтесь. Я також персональний дієтолог. Сам завжди харчуюся програмовими протоколами своєї калорійності. Можу допомогти і вам так харчуватися. До речі, хто ходить до мене на персональні тренування, таку дієту отримують безкоштовно. При бажанні це йде як безплатний бонус до тренувань. Тому, друзі, якось так. Друзі, не дивуйтеся, дефіцит калорій. Третє запитання, друзі. Так, треба припідняти окуляри, тому що близько не дуже добре. Так, до речі, друзі, навіть в зв'язку з тим, що в мене отакий не дуже добрий зір, мені прийшлось, я досить довго збирав гроші і купив, друзі, такий супервеличезний монітор до комп'ютера, де монтую всі ці свої відео нові. Навчився монтувати в різноманітних програмах відеомонтажних. Друзі, я просто кайфую від цього монтажу, від цих зйомок, взагалі від Ютуба. Мене пре, друзі, навіть якщо ніхто не буде підписуватись, ніхто не буде лайкати, ніхто це не буде дивитися, все одно це буду знімати. Мені це дуже подобається. Крім того, це допомагає моїм клієнтам онлайн. Вони бачать, як виконувати різноманітні вправи. Поки що їх не дуже багато я виклав, але повірте, зняв я цілу купу і поступово буду це все викладати. Тому дзвіночок, щоб не пропускати, підписуйтеся, ви це все самі побачите. Отже, друзі, третє запитання.
Так, третє запитання таке. Яка моя думка про ГЗТ після 45 років? Ну, хто не знає, що таке ГЗТ, друзі, ГЗТ – це гормонозамісна терапія. Отже, друзі, яка моя думка? Друзі, на мою думку, гормонозамісна терапія не потрібна людині, яка проводить активний спортивний спосіб життя, друзі. Чому? Ну, фактично, ГЗТ – це є гормонозамісна терапія тестостероном, це є милиці для організму. Милиці, костелі по-русски, ну, хто не розуміє. Милиці для організму. Тобто, зрозумійте, що організм після 40, після 50 років, він ще не є настільки старий, щоб там повністю припинилось виробництво гормонів. Більше того, я рахую, що виробляти свої гормони можливо і далі, і в старшому віці. Ну, от зверніть увагу, інсулін же ж завжди виробляється. Ну, якщо ви проводите нормально харчуєтесь, нормальний спосіб життя, у вас завжди буде вироблятися інсулін до самого кінця життя. Друзі, точно так само і з статевими гормонами. Так, можливо, у вас може пропасти статевий потяг, можливо, у вас вже не буде прикалувати цей секс і так далі. Ви вже це всім, умовно кажучи, сексом не їстеся. Можливо, це не буде вже вас так перти, оцей секс, прикалувати, але повірте, гормони будуть досить гарно виділятися. Якщо ви чоловік, у вас будете працювати з важкими вправами, ну як відносно важкими, щоб вам просто було їх важко робити, щоб це не було на якійсь межі, там, що ви можете надірватися, порватися, щоб сильно навантажити нервову систему. Будете працювати просто досить важко. Ну, наприклад, перших 2 підходи йдуть як розминочні, а третій такий дійсно трішки важкуватий підхід, він буде сприяти викиду гормонів, друзі. І все у вас буде з тестостероном добре, особливо якщо у вас низький відсоток жиру. Дивіться, як в мене, друзі, бачите. Вам любою ціною потрібно позбутися цього підшкірного жиру, особливо в області талії, тому що підшкірний жир чоловіків дуже гарно конвертує тестостерон, що виробляється, в жіночі гормони різноманітні. Тому чоловікам, любою ціною в старшому віці потрібно позбутися цього жиру, бути в балансі калорій. Тоді у вас буде дуже чудово вироблятися тестостерон, все у вас буде з гормонами окей, і вам не потрібні будуть ніякі милиці для організму, ніякі гормонозамісні терапії. Крім того, друзі, зверніть увагу, що гормонозамісна терапія, це вам постійно прийдеться моніторити, здавати якісь там різноманітні аналізи на гормони, контролювати рівні цих всіх гормонів. Ви постійно будете відвідувати лабораторії, постійно будете ходити до лікарів, вам випишуть якийсь рецепт, ви постійно будете купляти тестостерон в аптеці, заштрики робити, або якісь таблетки пити. Ну, друзі, погодьтеся, що лікарство – це фактично лікарство. Друзі, погодьтеся, що лікарства і здоров'я, і довголіття, воно не дуже одне з одним співпадають. Тому моя думка така, поки ви можете рухатися, поки ви самі в змозі проводити фізичну активність, не потрібна вам ніяка терапія тестостероном. Ніяка. Це вже якийсь суперкрайній варіант, суперкрайній, коли ви якийсь лежачий хворий, ви не можете рухатися, рух не може сприяти виробництву тестостерону. Ну тільки тоді вам, можливо, потрібна ця гормонозамісна терапія. Ну і зверніть увагу, що одного тестостерону недостатньо, друзі. Ви повинні змінити свій спосіб мислення, свій спосіб життя. Від того, що ви не ходите в зал, їсте будь-що і почнете колоти собі тестостерон, друзі, ну від цього мало що зміниться в житті. Так, можливо, покращити якусь там якість життя, якісь там відчуття, якийсь там сексуальний драйв, можливо, на деякий час. Можливо, взагалі якісь більше ейфорії у вас буде, але це все буде тимчасове явище, рано чи пізно організм до цього звикне, і ви вже не будете відчувати такого ефекту від цього тестостерону. Тому, друзі, якщо ви хочете відчути ефект від тестостерона, вам, крім того, що потрібно буде колоти цей тестостерон, вам також потрібно буде обов'язково займатися, обов'язково слідкувати за своїм харчуванням, бути в балансі калорій. Одним словом, провадити активний, здоровий спосіб життя. Тільки тоді цей тестостерон вам дійсно, як складова частина цього вашого життя, вам допоможе. Але, друзі, я ще раз наголошу, моя думка така, по мірі можливості, якнайдалі обходьтесь без цієї гормонозамісної терапії, без цього тестостерона. Якомога довше обходьтеся без нього, і все у вас буде окей. До речі, друзі, я дивився останнє відео Кирила Худаєва, такий дуже гарний атлет, мені дуже подобається, імпонує, в нього дуже гарна форма. Він зараз готується на містер Олімпія виступати.
здається, в категорії Classic Physique. Я дуже з повагою відношусь до цього атлета. Наразі він зараз перебуває в Польщі, він сам з Харкова. Він раніше вів російськомовний YouTube, був в нього, зараз в нього україномовний, він спілкується українською мовою, тренується в Польщі, готується до змагань. Він отримав там травму, якусь невеличку, спини, здається, чи чого, чи біцепси, руки. Одним словом, я щось не звернув уваги, одним словом, він якусь отримав невеличку травму. І я дивився цих 2 чи 3 останніх відео його, і був, друзі, такий трішки здивований з того, що він там говорить, і взагалі поприкалувався з того, що він говорить. Наприклад, з першого, з чого я приколовся, це він, я так зрозумів, рекламує якусь фірму спортивного харчування, польську чи європейську якусь, я вже не звернув уваги навіть на це. Одним словом, і він там перед тренуванням пив собі комплекс БЦА, знаєте, такі амінокислоти БЦА, і сказав таку дурницю, на мій погляд це дурниця, можливо він думає, що це з його точки зору це не дурниця, а може він так пожартував, чесно, я не є його хейтер, просто мені так смішно стало. І він п'є це БЦА, відкрив багажник автомобіля, налив собі це БЦА, випив його і каже, ці БЦА мені зараз збільшать результат на тренування на 10%. Друзі, це просто смішно, як може там якихось нещасних 5, 10, 15 грам БЦА, якийсь там результат збільшити. Друзі, погодьте, це просто смішно. Що це, креатин, чи це стероїди? Це просто звучить смішно. Мені здається, що він дуже хотів прорекламувати якусь ту фірму його, спонсора, так би мовити, і ляпнув якусь дурницю. Але таке, вибачимо атлету, такі дрібнички, просто я вам розказав, з чого я приколовся, що я вважаю, що він неправильно сказав. І, друзі, що я ще хотів звернути увагу, що він там почав говорити, що в нього ці всі проблеми, травми виникли з-за того, що він дослівно я говорю, до речі, дослівно говорю, що андрогенний тестостерон знижує виробництво колагену. Друзі, це також, на мою думку, якась нісенітниця, як тестостерон може знижувати виробництво колагену, якщо це є анаболічний тестостерон, це є андрогенний препарат, він має анаболічний ефект, він навпаки збільшує метаболізм, пришвидшує ці всі відновлення, пришвидшує синтез білка. Друзі, зрозумійте, можливо, Кирил не знає, але я йому скажу, що колаген – це набір амінокислот, це той самий білок, і його навіть не обов'язково вживати додатково як якусь добавку, просто достатньо їсти тваринного білка, тваринного протеїну, і організм сам буде синтезувати цих всіх кислот. Оцей колаген і буде відправляти в ті зони, де вони найбільш необхідні. Але тестостерон ніяк не може навпаки зупиняти виробництво, якось призупиняти виробництво цього колагена в людському організмі. І він там рекомендує пити якісь, що там йому прописали якісь ще інші ефіри. Друзі, на мою думку, це таке, зрозумійте, що всі ці ефіри, це все є на основі тестостерону. Там просто різні ланцюжки оцих молекулярна форма різні ланцюжки має, але основа всіх цих препаратів це все є тестостерон. Тестостерон просто різні його форми. Як правило, таке говорять, впарюють вам, не вам, а кажу, взагалі я з свого досвіду можу сказати. Говорять про це, допустимо, люди, які торгують фармакологією, вони вам кажуть, що там одного тестостерону недостатньо, вам обов'язково треба купити якийсь тренд, якийсь стан, якусь приму. Я так говорю такими непрямими назвами, я думаю, хто в темі, той зрозуміє. Друзі, як правило, всі ці препарати, нандролон, якісь там різні ефіри. Друзі, як правило, всі ці препарати, вони коштують дорожче, ніж тестостерон. І не факт, що купуючи, особливо якщо ви купуєте десь в підвалі, невідомо в кого, не в аптеці ці препарати, не факт, що це є просто якийсь тестостерон, просто під іншою етикеткою, під іншою назвою. Ефекту ви ніякої різниці по ефекту не почуєте, що пріма, що нандролон, що тестостерон, ви можете взагалі ніякої різниці не почути. Тому, друзі, це дурниця, на мою думку. Любий тестостерон, андрогенний, екзогенний, він буде пришвидшувати вам синтез колагену. Основне, знову ж таки, наголошую, що для цього потрібно їсти багато білка, пити багато води, щоб організм мав що синтезувати цей колаген. Розумієте, щоб відновлювати суглоби, організм, якщо ви будете пити мало води, буде мало синовіальної рідини, буде мало білка, з чого ті суглоби будуть відновлюватися? З повітря. Організм буде займатися самопоїданням, ні до чого хорошого це не приведе, навряд чи ви позбудетесь якихось цих своїх хронічних травм. Тому,
друзі, моя думка така. Одним словом, Кирил Худаєв сказав дурниці по цій темі. Моя особиста така думка, можливо, він думає інакше. Це його справа, я не є його хейтер. Побажаємо Кирилу успіхів, щоб він гарно виступив на Олімпії, позбувся своїх травм, підготувався і все в нього було окей. Отже, друзі, відповів на третє запитання. Давайте ще трішки поспілкуємося. Нічого собі я не говорив, друзі. Хто-то дивиться такі довгі відео. Можливо, вони комусь цікаві. Якщо не цікаві, мені не жаль. Я кайфую від цього процесу, тому спілкуємося ще трішки, буквально хвилин 5, може. 5 десь, 5. Можливо, 5 хвилин, одним словом, і будемо завершувати. Отже, друзі, про що я ще хотів поговорити вам з вами про свою калорійність. Наразі моя калорійність становить 2150 кілокалорій. Я спеціально занотував собі, щоб нічого в ніяких цифрах не попутатися вже. 2150 кілокалорій, друзі. Тиждень тому в мене була в раціоні ячна крупа, кисломолочний сир. Як бачите, від молочки нічого не заливає. Основне не їсти сіль та солені продукти, і все у вас буде окей. Ніякої води під шкірою не буде, багато овочів. Моя вага знизилась орієнтовно того тижня до 66,5 кг. Потім, друзі, в неділю в мене був безлімітний читміл, він умовно безлімітний. Насправді я там порахував калорії, дивлячись на те, що він був безлімітний, я вирішив все-таки порахувати. Друзі, знаєте, скільки вийшло? 8705 кілокалорій. До речі, розподілення білків, жирів, вуглеводів було трішки порушене. Дуже мало білка вийшло, всього-навсього 17%, 49% вуглеводи, 34% жир. Друзі, але я нічого не зміг зробити, самі розумієте, фастфуд, десерти, там нема дуже багато білка, тому відповідно раціон по білку був зменшений в цьому розподіленні. Отже, друзі, що я з'їв? Я з'їв свою цю повсякденну калорійність, ячна крупа, кисломолочний сир, овочі, 2150 кілокалорій. І плюс, друзі, до цього всього я з'їв 650 грам фастфуда різноманітного і 400 грам солодких десертів, типу торти, тістечка, шоколад, цукерочки, одним словом, ви зрозуміли, солодкі десерти, піроженки всякі. 400 грам. Плюс, друзі, цим всім я добився Gainer Serious Mass Nutrition 150 грам і Whey Protein 50 грам. Milky Land. Друзі, і це все я розвів у жирному молоці 3,4% 2 літри. Друзі, і на протязі дня я випив ці всі молочні протеїнові коктейлі, такі гейнеровські бомби, можна сказати. Плюс випив 2 літри коли, різноманітні кетчупи, фрукти, домашній кисіль я пив 400 грамів, навіть включив 40 грам вермута. До речі, друзі, вермут, не буду говорити, скажімо так, український виробник. Вермут 40 грам, друзі, я на пробу купив. Хочу вам сказати, що по смаку набагато гірше, ніж, наприклад, Мартіні чи Чинзано. Тому, друзі, рекомендую вам купляти все-таки оригінальні італійські вермути. Це набагато і смаку, більш якісніші вони. Я відчув різницю, особисто я відчув. Тому я більше наразі українського вермута не буду купляти, але буду купляти по мірі можливості Мартіні, Чинзано, інколи випити собі. Десь колись на читміл, це досить небагато, там 40 грам, там всього-навсього було, здається, 5 грам алкоголю. Це така дуже супер безпечна доза, ніяких проблем немає, просто щоб побалувати свої смакові рецептори таким прикольним смаком. Отже, друзі, наразі після цього вага моя скочила на 3 кілограми, тобто з 67 я там до 70 чимось набрав. І, як не дивно, я думав, що вона довго буде повертатися, тому що коли в мене такі безлімітні читміли, що я там взагалі їв безрозбірно, все, та вага могла повертатися і тиждень назад. А тут вона за день до попередньої позначки. А тут вона за день пропала, пішла, якби спустилася назад. Друзі, і наразі на кінець тижня вона ще сильніше впала. Зараз становить 66 кг, це ще на пів кілограма менше, ніж було того тижня. Якість тіла ідеальна, чудова. Всі набряки зійшли буквально через день, тому що я їв трішки солене, самі розумієте. Всі набряки зійшли, ідеальне тіло далі. Друзі, а в раціоні цього тижня 2150 кілокалорій, манна крупа. Багато хто хейтить манну крупу, друзі, чудовий продукт, мені дуже подобається. Манна крупа, я собі її сам, до речі, я всю їжу сам собі зважую, сам готую, нікого не напрягаю. Мені дуже подобається готувати, тому що якщо вам потрібен особистий повар, звертайтеся, можу допомогти. Таке, це в принципі жарт, друзі, але, як то кажуть, в кожному жарті є доля істини, самі розумієте. Отже, друзі, знову кисломолочний сир, як бачите, ніяких набряків. Тому, друзі, по харчуванню ви зрозуміли, якось так. Друзі, вже майже 40 хвилин.
Добре, треба завершити. Так, друзі, і трішки про рок-музику. Друзі, яка рок-музика вразила мене? Яка рок-музика вразила мене на цьому тижні, що я слухав? Друзі, вийшов сольний диск, такий є гітарист, здається, він гітарист, так, Ронні Ромеро. Такий виконавець є Ронні Ромеро. Він сам, здається, з Аргентини. Ось, він раніше грав в таких гуртах, як Sunstorm і Rainbow, друзі. Отже, друзі, він випустив просто суперовий альбом десь тиждень чи два тому, 2023 року, під назвою Too Many Lies, Too Many Masters. Друзі, альбом просто бомбовий, стиль hard and heavy, мені дуже сподобалось, зайшли всі треки, оцінка 10 з 10. Тому, друзі, якщо вас цікавить такий hard and heavy в стилі Rainbow, в старому, але такому енергійному Rainbow, знаєте, дуже гарний, чудовий альбом, всі треки будемо включати на тренуваннях, друзі, просто супер. Суперовий альбом, обов'язково собі скачайте, якщо ви любите hard and heavy, просто бомбовий альбом, повірте, друзі. До речі, якщо вас цікавить, я в своїх соцмережах, в Telegram, вкладка «Спільнота» на Ютубі, і Facebook та Instagram викладаю обкладинки, кавери, обкладинки всіх цих альбомів, і там коротка інформація, що мені сподобалось, що не сподобалось. Якщо вас також такі цікавить, підписуйтесь на мої соцмережі або заходьте в YouTube вкладка «Спільнота», я там регулярно викладаю такі пости, ну, по крайній мірі, дотепер викладав, планую надалі так робити, і ви також будете в курсі всіх самих актуальних, суперенергійних рок-новинок, щоб закинути їх в плейлист і тренуватися гарно, енергійно, щоб був драйв на тренування. Отже, друзі, а на сьогодні якось так. Вибачайте, що трішки затягнув. Не можу, я починаю говорити, мене це починає прикалувати, хочу далі і далі спілкуватися. Я би ще й, може, і годину з вами говорив. Можливо, вести якісь стріми, але не знаю, чи хтось буде на них заходити, тому що підписників наразі небагато. Можливо, би якийсь і стрім провів, але менше з тим. Наразі тренуємося, спілкуємося. Ну, а самі розумієте, якщо вам сподобалося, подобайк, підписка на канал, дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Буде ще багато відеоматеріалу, в тому числі таких розмовних відео. Якщо вас якісь питання цікавить, пишіть коментар. В коментарям задавайте ці питання на якісь такі цікаві відповіді, або хто там найбільше буде лайкати. Якщо будуть лайкати ці запитання, я буду в першу чергу на них відповідати. Тому, друзі, якось так. Ну, а мені 52 роки, 9 років без форми, персональний тренер, фітнес-клуб «Ідеал Спорт», місто Івано-Франківськ. Чекаю на тренування, також програми тренування онлайн, програми харчування. Пишіть, дзвоніть, буду вас чекати, буду вас мотивувати, стимулювати. Друзі, моя ціль – ніякого старіння. Отже, друзі, будемо, напевно, вже на сьогодні завершувати. Радий, що ви заходите на мій канал, радий з вами спілкуватися. Подобайк, підписка, друзі, і пам'ятайте, ніякого старіння, друзі, ніякого старіння. Друзі, до зустрічі в нових відео.